актори йдуть до армії, священники стають капеланами військовими, музиканти стають волонтерами. Люди радикально міняють своє життя. У нас є сюжет. Ми спеціально його підготували для того, щоб познайомити нашу аудиторію і, може, вам нагадати про людину, в життя якої також війшла війна. І він з абсолютно мирної людини перетворився на військового, якщо можна так сказати, волонтера і капелана. Отець Володимир Бачинський. Сюжет підготували Вікторія Товстенська і Тарас Кирічук. Вони бачили це все на власні очі. Будь ласка. Я в своєму телефоні дуже маю багато пісень, переписаних від хлопців, які слухають їх там, під пулями, під зривами на передовій. Вража куля шалена перебила крило, опустіти знамена, нахиліти чоло. Впав у лютім два бої, щоб свій край не віддав. Він упав, хоч герой, лиш було 25. Прапор, з який я привіз з Луганщини, тут є всі 7 позицій, які є на передовій. Я хочу в храмі його обов'язково для людей встановити. А щоб люди бачили, завжди пам'ятали, особливо діти. Поки ви будете молитися і пам'ятати, ми будемо живі. Слава Україні! Тоді, значить, було в нас у Львові 6 чоловік, така зібралась ініціативна група, які виявили бажання, що треба поїхати допомогти хлопцям. На той час не було ні води там не було, ні шкарпеток не було. Це все. Олег Григорович каже: ну, в мене є машини такі великі. Якщо вже їхати, то треба зробити. Я прийшов до зампотіха, кажу, мені треба машину, поїхати в Сєвєродонецьк. А для чого вам, каже батюшка? Він такий росіянин. Я кажу, так велике свято, преображення. І тут пацан прибігає, там один наш солдат каже, отець Володимир, диню берем. Він каже, та ні, диня не святиться, нащо тобі диня? Віра без діла є мертва, говорить апостол Павло. Христос дуже гарно сказав, ви є як гроби. Ви зовні дуже гарні, помальовані, красиві, а всередині ви давно струхлявили, і у вас тільки є черв. Словом мій говорити, що треба любити Україну, закликають любити Україну, а коли приходить до справи, він не готовий любити Україну. От ми, наприклад, як священником з цим Володимиром, то деколи спочатку, як приїжджали до родин, то там батьки деколи чуть в обморок не падали. На передовій, то вони всі просять щось там передати, заїхати. Ми з ними переписуємося по вайберу, вони мені завжди скидають якісь там фотки, смішинки. Назад приходять і тоді вже про них практично всі забувають. А в них виникає дуже багато різних проблем, починаючи з того, що отримання учасника бойових дій, посвідчення, побутові проблеми, і лікування, і медичне обслуговування, і багато різних речей. В політику я риба не влізу, так? Соответственно, зараз прийдуть люди з новими лицами. Мені кажется, що вони по-любому со временем почнуть жиріти і превратятся со временем в такі же самі, як були до цього. Люди ж ряда їх сразу описують имущество їхнє, і знати, як и где они, что заработали. Часто говорят нам, вот за что вы идете туда воевать, даже мирным? Зачем оно? Можно дома отсидеться. Нафиг, там можно пулю схватить. Но люди идут, общаясь с товарищами, которые с тобой стоят, они не за правительство. Они идут воевать именно за семьи, за то, что что-то изменилось в нашей стране.